наперед зразу, що тільки в межах фінансування буде проводитися в межах отриманих коштів, і тут написано зобов'язаний виконував, должні тільки 50 мільйонів, які поступили 28 грудня. Кошти виконані, акти виконані, вони підписані, навіть да, вони перенесені фінансування зараз, вони розв'язані. Ну, 50 мільйонів буде перераховано і за митний експеримент минулого року забуто. Все, профінансовано. Навіть по цих коштах, що говорить Панчук, значить, ці кошти і дороги, і кошти передані тільки з 1 січня 2018 року. В минулому році цих коштів не було, і це питання не стояло до передачі до війни. 1 січня фінансується дорожнього фонду 456 мільйонів. Значить, на виконання цих доріг. Ну, практично я, от, ну, може, не правильно щось розумію, але питання розподілу коштів депутатами, воно не може стояти. Є формула, кілометр дороги, все. Так, друге діло, може, треба десь, от, я знаю, воно і стояло так, це питання, але що це не дотягнуло. Перелік доріг, так, може, так, треба погоджувати. Комісію готують власне. Сказали, що є голова адміністрації, є депутати, сходяться, визначаються. Ну, вийшло, ну як би не зустріли. Тепер список сформований, значить, пропозиції сформовані по фінансуванню цих доріг, там його немає. Значить, сформовані за пропозиціями голів районних державних адміністрацій. Там, де передбачено використання цих коштів. А ви сьогодні сказали, питання ставить трошки інше. Що в нас стали дороги? Ми робимо 5 проєктів, там навіть 10-12, і по всіх, коли я аналізую, по кожному є заборгованість, і по кожній дорогі не закінчена. Тобто вона в перманентному стані. Через 2 роки всі забувають, що вони повинні були зробити, воно вже вбивається, вони не виходять розмітку, бо воно вже пропадає. Хоча б проєкту кошторисні документації його ще не взяли. Вони з'їзди, які повинні бути, я називаю славуту конкретно, це Володимир сказати, які там зони. Вони погнали колосу. На машині легко пройти, це от такого збиту. Все це нищиться. З другої сторони, ви не можете робити претензії, тому що йому там умовно заплатили 20 мільйонів. Він каже, так, зачитається, я там все зроблю, ви ж мені не заплатили, я оце вам зробив. Але нема робити, ми фінансуємо об'єкти, нічого не знайдемо. Це ж неправильно, особливо, що стосується дороги. Зауваження дуже слушне ваше, дуже слушне, при тому другий раз, ну, я воно звучало це зауваження. Але це стосується доріг, які фінансуються державною бюджетом. Обласна державна адміністрація повноважена. Ми минулий рік підняли питання щодо дороги, яка будувалася, не можу конкретний приклад. Любар, Старокостянтині, в районі Вишнополя, Старополя, так далі. Значить, да, дорога не дофінансована, дорога не завершена будівництво, буде переноситься завершене будівництво на цей рік. Не дофінансовується. Якщо ти казав, що я щось розуміється, мені здається. Я хочу сказати питання в чому, що 2 роки вони свідомо хочуть брати ці гроші. Вони просять не фінансувати, тому що не здаються об'єкт, вони не допрацьовують. Розмітка була, не було вже списана, кромки вже розбиті, і вони вже автоматично, ви скажіть, 2 роки, 4 роки назад, давайте ми подивимося ті роботи. Контролю ніякого немає за якість туди. Я їздив, от поїжджаю, постійно мобілювалися, от так вже, тому що саме другий коли сказав, що я зупинився, бо знаю, знайомий, як я питаю, а от за весь період часу якась незалежна контролююча організація була? Ні один раз, ні одного чоловіка не було контролюючи, чи вони виконують технології. А візьміть до Польщі, яку ми разуємося, 3 контролюючі на заводі матеріалу 5-10 доставки, кожен контролюр незалежний, не свій, якого ви купили на тендер, він незалежний контролює за дороги. І подивіться ті дороги, які 2 роки назад роблять. Це перше момент, другий момент, якщо більше дороги не вертатися. Всі вони ставлять, дороги будуються де вигідно двох бізнесменів, а не те, де треба робити дорогу. Третій раз робиться в одному місці дорога. І в одному місці взагалі не робиться рука. Чому? Дуже просто. Тому що асфальтний завод він поставив біля цього, і вони вийшло ставив Константинова вести аж під Славуту Летішку, тому що це затратно. Зачем? Тому все приходиться не вбивати до нашої території, а вприходиться ці всі речі, чому вам теж теж мови. Що вигідно бізнесмен? А бізнесу, що потрібно мінімізувати заборону. Якщо він буде катати біля свого заводу, то він раз на завод привізти всю, а їхати майже 50 км туди і робити і людей. Це інше. Я разовую, два говорю, три, зробив депутатський зал. Я тому скільки можна, що просто ігнорувати. Та просто так, а ми пощадимо.
хотіли, щоб воно Німчин. Щоб ми перейти хочемо, щоб початися договорити. Щоб воно було розширено. Я їду по одному участку, я постійно бачу, що там робиться дорога. І їду хлопці, хто на півночі, між атомною станцією Шепетівка, Шепетівка, умовно-Галицівський перекресток. І осінь зробили, воно зробили так по хату, далі я зуб його чим взяли. І не хотів брати. Виїхали закінчення роботи. А через 2 роки хто згадає дещо, яка хто буде нести відповідальність, що з'їсти не буде. Не було того немає. По проєкті воно є. Зауважно, слухайте, приймається. Я просто, я говорю про це. Ми ж це говоримо.